Влучну акцію «Ми маємо гідність» анонсують на 21 листопада у Києві. Про це повідомили в Русі опору капітуляції під час брифінгу на Майдані Незалежності. Присутні там був і кореспондент 5-го Петро Троці. І маємо тепер з ним зв'язок наживо. Петре, вітаю. Про що говорили у цьому Русі? У якій формі запланували цей захід? Ігорю, віч із назвою «Ми маємо гідність» – це один з трьох кроків, які збираються в листопаді зробити представники руху опору капітуляції. На брифінг вийшли його представники стратегічної ради цього руху та співорганізатори. Там значаться такі помітні українські діячі, як правозахисник, наприклад, Йосип Зізельс чи професор Києво-Могилянської академії Сергій Квіт. Отож, про три кроки, які вони анонсували. Перше – це вони збираються напрацювати і оприлюднити мирний переможний план, який вони збираються озвучити на противагу, як вони кажуть, плану капітуляції, який зараз втілюється в Україні. Його зараз розробляють, оприлюднять вони його пізніше. Другим кроком має бути державницький форум, який збираються провести представники руху опору капітуляції. Запрошують взяти участь в ньому представників усіх державних партій чи громадських організацій. Потрібно для цього лише сконтактуватися з координаторами руху і домовитися про участь у цьому форумі. І, звісно, третій крок – це віче, про яке ти вже згадував. Відбудеться воно 21 листопада на Майдані Незалежності. Деталі поки що обговорюються, але, як кажуть представники руху, це будуть усі ті, хто вони сподіваються побачити на цьому заході, усіх тих, хто розділяє їхні погляди на розвиток України. Пропоную послухати слова самих представників руху. Ми хочемо включити туди ті питання, які не можуть залишатися без розгляду. Це обов'язково має бути питання Криму, це обов'язково там дана юридична оцінка Мінському процесу, тому що, наприклад, неправильно називати, що у нас є якісь Мінські угоди, у нас немає ніяких Мінських угод, у нас є якісь консультації попередні. Брати можуть будь-які представники громадських некомерційних організацій за бажанням, яким цікавиться тема, які займаються розбудовою держави, державницькими питаннями, підтримкою фронту, волонтерською діяльністю, юридичними питаннями. Тобто всі, хто вважає і розділяє нашу думку, що в Україні потрібна перемога на українських умовах. Ну, якісь деталі стосовно цих трьох кроків, як вони будуть відбуватися, втілюватися, представники руху опору капітуляції збираються оприлюднювати в найближчому майбутньому. Студія.